Це ж як тренування, теж м'язи. Привіт, друзі, читачі, глядачі Sport.ua. Мене звати Тетяна Ющук, а у нас сьогодні у гостях музикант і футбольний вболівальник, також футбольний ведучий, до речі, телеведучий, який присвятив доволі багато часу, говорячи, розмовляючи і маючи якусь свою експертну думку щодо футболу. Тож Олександр Сидоренко, Фозі. Доброго дня. Доброго. Ну, ми починаємо з того, що наш гість говорить вітальне слово, якщо ви маєте до глядачів, власне, до вболівальників футболу, тому що сьогодні, мабуть, будемо говорити про футбол. Привіт вболівальникам, вітаю вас із тим, що можна дивитися Євро спокійно, тому що немає команди, за яку ми вболівали, і давно вже немає команди, проти якої ми всі вболівали. Тому спокійно насолоджуємось футболом, шкода Ісландію вчорашню, подивимось, що буде далі. Ви так само зачаровані Ісландією, як... Ну, нас так, мабуть, навчали ще з Радянського Союзу, що завжди всі вболівали за бідних, маленьких, за андердогів таких. Зазвичай на чемпіонаті світу в подібній ролі якась африканська збірна. От, типу, ми, коли були дітьми, всі закохалися різко в Камерун 90-го року. А в чемпіонаті Європи таким андердогом стало їх навіть два цього року. І Ісландія, і Уельс. Ну, тому всі вболівають, мабуть, за маленьких, тому що ми самі маленькі і дурні. Тобто у півфіналі Уельс ваш фаворит? Чи хто? Фінал можете зараз так собі, ну, загадати? Мені абсолютно байдуже, тому що я вболіваю за цікавий футбол, цікаво дивитися зміни тактичні. Мені здається, що схема з трьома захисниками на цьому Євро нарешті перестала бути суто таким італійським винаходом. Я навіть в FIFA вже граю з трьома захисниками. І думаю, в маестро треба буде спробувати на якомусь турнірчику. Треба ж йти з часом в ногу. То ви насолодилися матчем Німеччина Італія? Так, я вболівав за італійців, хоча там взимку купив собі, обирав. Попав в такий магазин за кордоном, такий абсолютне щастя, там, де були спортивні костюми, там більшості команд існуючих в світі. Я вибирав, я взяв Німеччину, а вболівав за Італію, тому що захотілося знов-таки, щоб ну, німці трошечки набридли, так само, як свого часу Іспанія з тікітакою. От. І хотілося, щоб італійці, хотілося, щоб Буфон так не плакав, проявив себе. Так. Так, шкода було Буфона, Бардзалі, всі плакали. Да, всіх було шкода, але ну, дуже дивна серія пенальті була така. Двічі я вже думав, що все, а воно і не все. Здивували, просто здивували. А, ну, виявляється, що Бастіан Швайнштайгер пенальті не міг. Ну так, це було так. Не людина, а машина просто здавалася. Ну, мабуть, вони всі злякалися, бо бачили перед собою двох найкращих голкіперів світу. І я уявляю собі, ну, типу, теоретично можу уявити, в якій напрузі вони виходили. Тому що пенальті – це в першу чергу психологія. Ми бачили, як були серії пенальті на цьому Євро, коли голкіпери там взагалі літали в той кут, який їм театрально показували. А тут зовсім інший рівень. Тут люди, ну, просто фантастичні голкіпери. І злий жарт, який стався з останнім ударом, який під Буфоном прийшов, він же не відміняє того факту, що ми, мабуть, дивилися на двох кращих голкіперів в історії футболу. Це очевидно. Але теж, мабуть, італійці перехвилювалися, якщо говорити про удар Дзадзе чи там Дарміана, які вдарили, ну так що. Ну, кадрово Італія слабше, тому ми за неї вболівали. Ну, це не гравці, ну, Граціано Пеле, це не гравець рівня, ну, тобто, топ. Це гравець все ж таки з серії Б ментально. Ну, тобто, я маю на увазі умовні розподіли. Він так само вже сказав, чувак визнав, що я приїхав сюди ніким і їду звідси. Ніким. Кадрова Італія була слабша, але тим не менш було б приємно, якби вона перемогла німців і було б щось нове. Тому що без свіжої крові ми перетворюємось на глядачів тікі-такі, а це вже набридло. Мабуть, ви дуже розчарувалися результатом збірної України? Він очікувався, тому що ну, не буває так,
що все погано, от одна стіна стоїть, а і вона суха, а решту з'їли якісь москіти. Так не буває. Якщо вже щось гніє, то все гамузом. І чемпіонат став слабшим, і ментальні проблеми, і моральні конфлікти, і тренерські помилки. Я був впевнений, що Фоменко так і будуть грати в нього, Атань, Степаненко. Гармаш, те, як він грав, він консерватор. А він вирішив в останній момент змінитися, я не знаю, повірив в Модь, що на нього не схоже. Можливо, йому допомогли повірити, можливо. От, і це, з'ясовується, пішло не на користь. Але для того, щоб орієнтуватися в ситуації, ми ж глядачі, треба знаходитись всередині команди. Якщо були б якісь такі серйозні інсайди, щоб ми знали щось, окрім бичків з пляшками порожніми, ми б, мабуть, могли робити якісь висновки. А так, це просто черговий сезон битви екстрасенсів. Сидимо і думаємо, що ж вони там не те зробили. Збірна виглядала не сучасно. Тобто перший тайм з німцями виявилося був найкращим. І то тому, що німці давали. Якби німці грали так з такою повагою, як до Італії, я гадаю, в нас би і тих моментів не було. Не сучасно виглядала збірна. Але, власне, ну немає ж такого, що взагалі нічого не сподобалося, окрім цих 15 хвилин в кінці першого тайму. Ну, можливо, молодь якраз, Зінченко, Коваленко. Зінченко сподобався, Коваленко менше. Коваленко, я бачив, Коваленко я бачив більше за Шахтар, але Шахтар грає в інший футбол. А Зінченко я бачив тільки нарізки, слідкував за ним. Він сподобався тим, що голова світла, рішення приймає швидко, а це головне. Тому що відчувалося, що збірна дуже повільна. От коли Зозуля там мав два моменти, він... Так, взагалі можна назвати, знаєте, цей Євро, якщо характеризувати звуками, можна сказати, як вам цей Євро, так. Тобто людина б'є, її накривають, людина б'є, її накривають. І не дають бити. Ви подивіться, як всі навчилися грати в захисті. І в захисті, як швидко треба приймати рішення для того, щоб не сталося отакого. От. А ми були дуже повільні і все чекали, що якісь подарунки будуть. Мені не сподобалося, коли я подивився на обличчя збірної перед грою з Північною Ірландією, вони, схоже, думали, що це буде, що це буде розпродаж після гри з Німеччиною, що зараз вони вийдуть і в них будуть чисті м'ячі. А м'ячі були брудні, тому що північні ірландці вийшли битися, а наші вийшли продавати себе. Андрій Воронін дуже розкритикував те, що він сказав Зінченко. Я чув, да, що, він, що, почав, що Лужний йому би... Це так само, це одна з причин, чому наші гравці не беруть якоїсь ініціативи. Воронін щось, знаєте, він завжди був таким європейцем, а щось командировка в Москву якось його змінила. Він став таким несмачним в оцінках, завжди був нормальний гравець. Але тут щось щодо Зінченка, він якогось дає такого дідуся. Леоненко він дає. А Зінченко, ну хоча б дитина намагалася зіграти в дотик. А як ми бачимо, от вчора Франція, коли почала грати в один дотик ісландцям, не стало чого робити. Інша справа, що йому нема з ким було обстукатися в той дотик, бо команда так само до нього ставилася. Це ж відчувається, там, як вони дивляться один на одного. Вони теж дивилися на нього, як на дитину, яку поставили замість хлопця, який грав з ними в відбірковому турнірі. Це ж теж відчувається. Це проблеми тренера, а проблеми Вороніна – те, щоб не ображати майбутнє збірної. То він розповідає, що Лужний йому відірвав голову. Ну, Воронін 19 років не грав за збірну. А Зінченко Ю-17, ну,
Тобто він всю юнацький збір не пройшов. І Зінченко ж грав в Уфі на позиції коноплянки. Він же ж все ж таки на фланзі грав. Лівий інвертований вінгер. А тут йому довелося грати на трошки іншій позиції. Це теж на фланзі є де бігати, а в центрі все, ти приймаєш спиною до воріт, ти мусиш розкидувати. Було очевидно, що йому не дадуть де грати на фланзі. Ну, коноплянка. Ну там коноплянка є, так. Да. Не здвинеш. Да. Власне, от ви сказали так, слабкий чемпіонат у нас. Угу. Тобто це одна з причин. Конфлікти в збірних. Конфліктні у збірні. Взагалі є якісь ще об'єктивні причини такого провалу взагалі? Так само, можливо, можна говорити щось схоже про збірну Росії. Я не хочу казати про ту збірну, і я не цікавлюся абсолютно. І... Ви насправді вболівали проти? Отак я завжди за них проти вболіваю. Я після заголовку «Бій хохлов спасає Росію», я в усіх видах спорту почав вболівати проти Росії, хоча за декілька років до того вболівав за них в хокеї і так далі. Це така точка стала для мене, після якої все, не існує для мене нічого доброго, що пов'язано з Росією в спорті. То ви не повірили, що це було звертання до футболіста з прізвищем Хохлов? Ні, це було звертання до футболіста з прізвищем Хохлов з використанням, з алюзією на чорносотенні справи. Не хочу про них. Вболіваю завжди проти них, і більшість вболіває, але більшість робить вигляд, що вони толерантні, я можу собі дозволити бути жлобом. Тоді про збірну України. Оці скандали взагалі щодо договірних матчів, щодо там U19, взагалі молодь, про те, що дуже багато ставок на молодіжні чемпіонати України. Це що їм ще робити? Ні, але власне це так. Ні, договірні матчі це ніяк не впливає. І... А чому? Це ж дублі, це інший паралельний світ. Це як ми будемо зараз обговорювати погоду в Житомирі. Звідки ми знаємо, яка вона там? Ну тут капає дощик, там може не капати. Там свій футбол, там свій футбол. Договірні матчі – це діти собі заробляли. Діти виростуть? Всі грали. Будь-яка людина, яка проходила через професійний футбол, грала в договірних матчах. Я грав в дитинстві, ми мусили програти господарям. Голкіпер вже їм кидав рукою в дитинстві. Всі в дитинстві грали заряджені матчі. Що робити вигляд, що вони Сабо щось розповідає? Я гадаю, він зіграв стільки і продав стільки ігор, як будь-яка футбольна людина. Вони ж тільки коли вип'ють і без камери розповідають, як це було. Нехай вони роблять вигляд, що вони чесні, але ж не ми не мусимо робити вигляд, що ми їм віримо. Хто вам розповідав такі історії? Ну, коли я вів третій там, я багато чого начувся. Але ж Віктор це... Євгенович або був від продавали Марта? Ігри, віддавали договірні матчі, в тому сенсі в Радянському Союзі грали всі. Віддавали вони ігри. Це зазвичай вони дають інтерв'ю і кажуть, що хтось там віддавав, але вони ні. Ну, Київському Динамо віддавали ігри, українські команди і так далі. Це всім відомо. І з дитинства це. Якщо в церкві курять, чого чекати від приходу? Тому дивуватися тут нема чому. І між іншим ця тенденція знижується. Тому що є трансляції. З трансляціями це робити важче. Тому про договірні матчі я б не переймався взагалі. Ну, тут перейматися треба про те, що, чи будуть матчі взагалі, а потім вже про договірні. А у нас, до речі, є запитання щодо металіста. І кажуть, ви ж боліваєте за металіст. Скажіть, як так можна було допустити, щоб такий клуб і зараз знаходиться майже на межі смерті? От те, що ви говорите. Ну, як це можна допустити? Взагалі... це ж не клуб профсоюзу, в якого є гроші. Як можна було допустити? Людина купила... клуб купила. Ми не знаємо, як там податки, не податки, але придбання активу відбулося. Що вона потім з ним може робити? Це приватна власність. Що хоче, то й робить. Тим більше, що в певний момент клуб став просто, з нього просто винімали всі гроші, які можна виняти. Це буде банкрутство і, мабуть, все буде спочатку. Є Геліос. Є приклад регбійної команди ХТЗ. Мені здається, що буде футбол в Харкові. Просто Ярославський, він дуже холоднокровна людина. І він, мабуть, має план, згідно яким діє. Він не схожий на людину, яка буде щось
базікати. Буквально в останньому інтерв'ю своєму заявив, що він не буде намагатися викупити чи щось робити там. Там же проблема не в клубі, там проблема ще зі стадіоном, там проблема в відносинах з владою місцевою. Там купа проблем, і вирішити їх, от ви питаєте, як можна було допустити. Перестаньте знаходитись в якихось умовах, коли там президент зателефонує губернатору і все врятується. Це абсолютна фантастика. Не можна відокремити ситуацію в Харкові від ситуації в країні, від ситуації в українському футболі, від ситуації з війною, від ситуації з попередньою владою, якій належав клуб. Не може бути так, що тут все добре, а там знов-таки повертаючись про москітів і стінку. Тому металіст в даній ситуації, дуже боляче про це говорити, вже не існує. Існує база, існує стадіон, існують вболівальники, прекрасні вболівальники. Мені, я завжди спокійно казав, що в Харкові найкращі вболівальники. Я з Харкова, і було дуже приємно в цьому зізнаватися. А команди не існує. Ну, це так само проблема українського футболу, коли взагалі клуби належать олігархам, бізнесменам, які... Якби вони не належали олігархам, якби в нас не було б ситуації, згідно якій амбіції олігархів рухають футбол наперед, в нас би була б ситуація, як в Польщі. Можливо, і гірше. В Словаччині, в Угорщині. Ну, ходило б там по 5 тисяч, ну, грали б місцеві діти, яких би продавали б потім. Чемпіонату якісного, яким він був ще донедавна, ми б не мали. Але з'явилися олігархи, яким захотілося показати себе, потім захотілося показати себе іншим, потім вони почалися сперечатися між собою. І все це призвело до того, що об'єм інвестицій в український футбол перевищував доходи, мені здається, на порядок, мабуть, якщо брати. В цілому. А це ж неправильно. Це мусило згоріти так само, як той кризис в Америці з іпотеками. Тобто ми все ж таки рухаємося зараз до... Ми рухаємося, ми намагаємося, ми не рухаємося. Ми падаємо, намагаючись чіплятися за цвяхи. Ну, але з тієї ситуації, що зараз відбувається там у Карпатах, Чорноморці, коли вони ніби... Все починає спочатку. Ліміт якийсь зарплат, хоча там взагалі, чесно кажучи, не зрозуміло, як це все відбувається, але тим паче молодь, свої вихованці. Ну, тобто... і власне без результатів, але ж... А ну, це результатів не може бути. Ну, для того, щоб дало результати, треба на цю схему перебудувати таку якусь югославську. Треба перебудовуватися років 5, забути про Лігу чемпіонів незабаром. Ну, одна команда все одно буде. Групі. Поки так. Чемпіон України. Тому можемо трошки собі сподіватися, що щось матимемо у Європі. Знову ж таки запитання, ну, відповідно, і про Дніпро. Ви були шоковані тим, що зараз така ситуація з Дніпром? Можливо, там такий величезний конкурент металіста, але все ж таки. Ну, я нормально ставився до Дніпра. Я ще ж, коли жив в Харкові, я вболівав за Дніпро, коли він вигравав чемпіонат Радянського Союзу двічі. Я не застав тієї ворожнечі, мабуть, в такому колі спілкувався, що до нас не дійшло тоді. Тобто не маю в ДНК ненависті до Дніпра. Оскільки була купа інформації щодо цієї команди, якщо я знаю випадків 10 жахливих, які, в принципі, говорять про те, що це не був професійний клуб, то уявіть собі, скільки їх насправді. Вставлені господаря в якості роботи менеджменту, Дніпро був хворий, серйозно, а тепер це вже якась агонія, тому що там якісь принципи Коломойського, що він всім, кому він должен, він прощає. Ну ось ці принципи. Можна було б раніше розрахуватися з іспанцями, якщо б мати за мету зберегти команду. А так виявляється, що це просто агонія. І
Ця ситуація просто вбиває віру у світле майбутнє. Ми фактично втрачаємо два дуже цікаві дербі. Дербі гине разом з обома учасниками. У нас тут, власне, є питання, як буде далі розвиватися УПЛ і футбол в Україні взагалі. Тобто ви прогнозуєте, що до зими клуби, які зараз отримали атестацію, Дніпро, Металіст ніби теж, вони не доживуть до зими? Ну, якщо вони й доживуть, то це буде де-юре. А де-факто, хто там буде грати, якого гатунку буде ця гра, це ж різні речі. Це було зрозумілим ще, скажімо так, 2 роки тому. І про те, що легіонери поїдуть, і про те, що будуть скорочуватися зарплатні, рівень зарплатні буде скорочуватися, кількість клубів. Це все було зрозумілим, тому що стискається економіка. Через війну, через всілякі перетрубації, економіка в мінімальному такому становищі, коли всі ледь дихають. І якщо футбол існував в якомусь паралельному світі, там, де діти в дублі отримували там 5-10 тисяч євро на місяць, є люди, які подавали надії, є люди, які подавали м'ячі. От вони подавали м'ячі за ті гроші. І цей білий косик, він рано чи пізно мав зламатися. А тут додалася ще війна і економічна ситуація. Тому вся ця тенденція тільки поки веде вниз. Дно вже видно, чи ми ще поки що в якихось таких ілюзіях, що щось буде? Ні, поки ще ми не бачили. Да. Все дуже, до речі, печально. Доброго дня. Завжди любив дивитися ваші передачі, присвячені різним форумам за участю збірних, які ви вели. Колись, якщо пам'ять не зраджує, на СІТВ, а потім на ОТ-1, взагалі чи плануєте працювати на телебаченні у найближчому майбутньому? Ну, працювати – це так гучно. Співпрацювати. Я жартував так колись, що на пенсії ми грали з футбольним клубом «Маестро» проти телеканалу «Футбол», я їм сказав, що я на пенсії піду коментувати, і вони всі лишаться без роботи. Тому що мені не подобається рівень коментаторства в Україні. Ну, поки так, поки слабенько. Хто улюблений? Віктор Вацько єдиний, о той самий єдиний, який… Джулай, Басянок. Ну, вони, на жаль, зараз не коментують, так от… Ну, коментують, але… Ну, вони не коментують, тут. Але так не Вацько дуже додав, але цей безальтернативний, безконкурентний спосіб, в якому він знаходиться, Вацько прогресує. Але якби був би рівень конкуренції, вони всі ж думають про НТВ, про той рівень. Там, він чи Стагнієнка? Ну так, ну про Розанова, тому що… Розанова так, який працює. Розанов, я з російськими коментаторами взагалі стикаюся тільки в FIFA, в комп'ютерних іграх, я їх знаю там, тому що я не дивлюся… Лонг мені казав, як ти можеш дивитися по вашому молдавському телевіденню футбол? Треба дивитися на НТВ, там, коментирую. Не дивлюся, тому що треба підтримувати власного виробника. Я їх знаю тільки по FIFA і стикався по там, таких… по ефірах. Там був у нас ситуація, коли Розанов з Фаготом зчепилися. Я почув, що Розанов кричав, верніть украдений газ. Я зрозумів, що… Да. Що таке трапилося? Ні, просто сварилися. І я зрозумів, що навіть якщо людина з об'ємом мозку Розанова, він дуже освічена людина, з огляду того, як він коментує FIFA, а потім він коментував ще й в Україні. Він дуже гарний коментатор. Але якщо, вибачте, засрані голови такого рівня, то нам нема чого взагалі чекати від того боку. Але про коментаторів важка ситуація з коментаторами, тому що є якась молодь, яка починає там. Ну, скажімо так, є футбол і є там трошечки на 2+2. Угу. Футбол
активно оновлювався, і вони молодці, тому що ми всі ж пам'ятаємо Шарафутдінова і так далі. Це ж було трошечки такий привіт з позавчора. Але бажано, щоб був вищим рівень конкуренції, щоб в коментаторів було своє лице, щоб їх не можна було сплутати. Зараз я, коли дивлюся футбол на телеканалах групи «Футбол», я починаю чекати, щоб дізнатися, хто це, щоб запам'ятати, щоб я більше його не слухав. Вчора ви були, до речі, Франція, Ісландія, так? Так, а я сиджу на балконі і я не слухаю коментаторів. А, ви не слухали? Вчора Андрій Столярчук цитував Ліну Костенко з Лясомоненко. А, це я чув. Ну, Столярчука я знаю, ми працювали разом, коли на першому був проєкт «Футбольна самба». Столярчук, так, Столярчук хороший, Столярчук молодець, це ж він же співав «Ла-ла-ла-ла-ла», коли бельгійці забив. Столярчука я по голосу пізнаю. Але на цьому Євро, от тільки матчі збірної України, там були хороші приколи такі про футболістів, яких там не було. А взагалі, я більшого чекав від коментарів на Євро. Я в такому випадку, якщо щось чую, що мені не подобається, я йду на балкон і дивлюся, це у мене таке вікно велике. Я закурюю сигару і дивлюся. А в мене ще фан-зона під вікном. Я чую, в мене свій емоції. Стадіон. Да, емоції я чую так, хоча в них через 3 секунди. Дуже цікаво, коли там забили і я. Що? А я вже знаю. До речі, а хто вас першим запросив? Третій тайм, так? Це була... Третій тайм, так. Третій тайм, Леоненко. Васильков. Васильков мав бути ведучим, а я мав бути таким дурним вболівальником. А поки ми знімали пілотні... Вони не вийшли, чи як? Поки ми знімали пілотні випуски, з'ясувалося, що вони мене переставили ведучим. А я мав сидіти, як Васильков, і там гнать біса. Вони з'ясували, що я піддаюся дресуванню, а вони не знали, що я за освітою журналіст і телевізійник. І тому, ні, третій тайм це було таке свято незабутнє. Мені щастило з телевізійними проєктами в житті, які так люди згадують через 10 років, як там «Репобойма», «Галопом по Європам». І от третій тайм досі люди підходять, і це означає, що вони запам'ятали його. Адже зазвичай за півроку люди вже забивають будь-які телевізійні проєкти, або з'являються інші. Було так, ніби першопроходцям, от таке розважальне шоу. Ну таке легке і без перегрузу. І ми там намагалися. Взагалі він мав спочатку називатися «Бар третій тайм». Ми мусили сидіти в барі і обговорювати все це. Це було би прикольно. Я дуже шкодую за тими часами, і третій тайм міг з'явитися цього року. На ICT так само? А що пішло не так? Я не можу, на жаль, сказати, що пішло не так, але я так тримав кулаки, в мене серце просто розбилося вщент, коли я лежав в лікарні з травмою. В коліно? Да, я розірвав собі обидва коліна, зіткні з голкіпером. Я лежав в лікарні і там дізнався, що третього тайму не буде. У мене була така депресія. Я лежу встати не можу, посунутися не можу. І ще й не буде третього тайму. Я ледь не крякну, чесно кажучи. Але це була б так, якби. Так само був би Микола Васильков. Ви... Це все, що я можу сказати зараз. Mm-hmm. Тому що це була така секретна інформація. Я навіть не знаю, навіщо я зараз. Щось я так розчуюся. Ностальгія. Да, пригадавши третій тайм, це було дуже круто. А перше, чому закрили програму? Просто в них не було прав. Ні, не було прав, тому що права це дуже дорого коштують, а ICTV не могли собі дозволити. Не було олігарха хворого на футбол. Якби був олігарх амбітний, він би казав: "Скільки там грошей за? Давай сюди, щоб не у цього, а у мене. Давай. А скільки там рахували гроші, вони не могли дозволити собі купити права, а показувати футбол на картинках – це… Ну, пробували у новинах, до речі, Новини – це одне, там можна, а все залежить від прав. І ICTV, вони ж не могли собі дозволити погратися в футбольний канал. Ви зробили Леоненка найбільшим експертом України. Це не ми, а редакція зробила. Так, але... Тоді він ще був керований.
Що ви маєте на увазі? Ну, з Віктором Євгенійовичем треба. Я ж з ними футбол грав, і він тренував нашу команду «Маестро». Так, короткий проміжок часу, але з ним треба обережно, як з дитиною. Тому що він... Показати не можна? Ні, тут справа не в образі, а це такий психотип, він же ж нічого не може замовчати, нічого не може втримати в собі. Але він тобі відверто, якщо він вважає, то ти можеш бути абсолютно спокійним з цього боку, що він тебе не буде там... не буде тримати в собі погане ставлення до тебе. А це дуже прикольно. І розбалувала його і преса, і так далі. Він називав речі із своїми іменами. Це був дуже короткий шлях до цільової аудиторії, якій подобається фраза, типу, мішок із моста. Але треба ж... все корисно, тільки залежить від дозування. Алкоголь теж корисний. І нікотин, але в дуже маленьких пропорціях. Так само Віктор Євгенович, тоді я зараз не можу дивитися великий футбол. Через наодинка? Ні, взагалі просто. От, мені цікаво почути там, цікаво було почути думку там експертів. Левченко. Левченка в першу чергу, тому що він футболіст і дуже розумний футболіст. Не дають же ні. От, я раз подивився, що вони не дають йому слово, два, і я, чесно кажучи, втомився вже від цього розкладу. І не мені їм щось там казати, тому що вони більш досвідчені люди і так далі. Але я, як глядач, не зміг дивитися, тому що я хотів спокійно, без емоцій, оцінити рівень української футбольної журналістики. Взагалі, Євро. Що читаєте, ну, якщо говорити там про спортивну журналістику, якусь аналітику, що читаєте, кого слухаєте, до кого прослухаєтеся? Хто я раніше цікавий? Багато чого читав, але зараз, на жаль, футбол опинився на такому місці. Раніше, мабуть, я годину на день читав і намагався перекладати щось, і тактичні усілякі штуки. Я люблю дуже так вивчати суперників, проти яких грав в FIFA за команду суперників, і я дізнавався, хто біжить, хто шульга, хто правша. Я дуже швиденько... Якою командою граєте в FIFA? В будь-якою. Будь-якою. Тобто немає так Реал проти Реала? Ні, зараз от взяв Рому, щоб вивчити, є 5 версій схем з 3 центральними захисниками. От я по черзі пробую з 2 нападниками, ось так. І купив Рома Лаказета, щоб він біг. І от вивчаю цю схему. Мені цікаво, в першу чергу, для «Маестро». Я хочу спробувати в «Маестро» 3 центральних захисників. А граючий тренер ви чи не граючий? Я ж травмований. Мені ще довго не грати, але в нас не було тренера. Ми, між іншим, такий конвеєр. Всі, хто приходив до нас, потім ставали тренерами. Кардаш пішов тренером. Косовський пішов тренером. Леоненко, правда, прокуратура. Він прокуратуру почав тренувати. Ага. От. І на даний момент тренера не було. Я вирішив, що я випав на рік. Почав дивитися всілякі школи. Я собі запланував в наступному житті бути в Норвегії рибалкою, тренувати дітей. Просто так спитав. А ким ви хочете бути в наступному житті? Чесно, Норвегія. Так, щоб море, фьорди і тренувати дітей. Але тепер думаю, тепер що Ісландія. Ісландія. Там кращі умови. Ну, великі плани на наступне життя. Величезні. А, травма, до речі, як сталася? У лютому робили операцію, так? Угу. То що, з ким це ви так зіштовхнулися? Що це за голкіпер? Саша Павлік. Маленький Саша Павлік. А він просто не закричав, як пішов на вихід. І він мене зрізав. А, тобто зі своїх... Так, ні, я пас з глибини поля був, я от ворота, от я йшов, я дивився на м'яч туди, і він дивився на м'яч. Він просто, я обидва стегнами відірвав обидва коліна від гомілки. Тобто в мене 4 колінки було отак тут. Це взагалі найстрашніша травма, яку ви взагалі коли-небудь? Ну я перед цим на лижах колись порвав хрести на обох колінах у 2000 році. Після того я на лижах не катаюся. А футбол я буду грати. Ні, я не покину футбол, хоча і дружина лається,
І мама дивується, кажуть, ну тебе ж носили реально, тобто я ходити ж не міг. Але я повісив над собою буцу новеньку в лікарні, і вона висіла наді мною, коли мені було важко робити вправи, або коли депресія була, я так тримав її, і вона крутилася над головою. Для вас задоволення тренувати, от коли ви зараз не можете взагалі, ну тобто самі не можете грати, але от я у вас. Ну це нервова така позиція тренера. От сьогодні ми їдемо там вночі, завтра турнір в Краматорську, день визволення Краматорську, турнір пам'яті Ларсена. Ми його самі вигадали з поліції, прикордонники, штаб АТО. І от тренер, я сиджу, і треба думати, хто зможе поїхати. Ще ж артисти, той зайнятий, того не буде. Потім треба всім донести, що це кубок, що якщо я від когось почую запах, я їх повбиваю, щоб вони тверезі поїхали. Набагато простіше бути артистом, який там, якого менеджер там під душ поставив, іди співай. Артистом буде простіше, а тренер? Зібрали команду хоча б на завтра? Ні, зібрали, 27. Хто, до речі, найталановитіший із ваших? Підопічних, якщо так можна сказати. Там є ж люди, які академії позакінчили. Грохоцький. Ну, окей, давайте виключимо Грохоцького, який там до 18 чи 20 років. Зараз переможець X-фактора Бабак. Діма прийшов, десь півроку він ходить, він не займався раніше. Це така сама ситуація, як з Владом Ямою. Він не займався, але через те, що зрозуміло, пластичний, він дуже швидко все. Йому вистачало там двічі йому показали, як це робити, і він повторював. І Бабак, ми з нього робимо правого захисника, бо Борисенко не ходить на тренування, тільки на ігри приїжджає. Йому зарано вставати о 8 ранку, а Бабаку не зарано. І ось він прогресує, він слухається, він молодець. Він прогресує і хотілося, щоб у нас з'являлася така молодь. А як взагалі часто тренує о 8 ранку ще для артистів? Це ж, мабуть, так, на 8.45 в конче заспі. Багато артистів відвалилося через те, що вони хотіли ввечері, але звикли вже і Динамо пішло на зустріч, нам вже дають поле. Угу. Ми нікому не заважаємо, зранку зібралися, все, і весь день попереду. Два рази на тиждень. І це протягом вже 8 років. Угу. Ви з Динамо, до речі, от з Сергієм, до речі, Рибуровим, чи як, ну спілкуєтеся, є? А він же грав за нас. Так, да, він ж грав за нас, і багато, і ж тренери ж пішли. Ну, він просто приїздив там, Кардаш його просив, декілька разів грав. Він нещодавно він їхав на базу, заїхав до нас, зайшов. Просто подивитися, да, чи да. Грати зразу? Ні. Він закінчив з футболом, у нього з колінами проблеми. Так, він сказав, що тільки в теніс. Я спитав, в тенісбол, він каже, ні, тільки в теніс. Він зайшов, привітався, так пожартував з того, що я стою зі свистком. Ви чекаєте, ви ще... А коли така міждуходовочка, ви ще й судите? Так. Вони кричать, вони ж психотип в артистів, і всі ж і психовані. Ми ж ніяк не можемо спокійно грати. Ми обов'язково маємо забити собі пару голів, потім почати в кінці грати і все одно програти. Це ж, ну, музиканти і артисти, там психотип яскраво виражений істерички ж. Для того, щоб от співаєш ти пісню весело, ти мусиш за 2 секунди повірити, що тобі стати веселим, і щоб це передавалося. А тут бац, а наступне, в тебе сет-ліст внизу, ти дивишся на людей, а потім наступне сумне. Оп, ти мусиш перемкнутися. Для цього психотип має бути відповідний. От тому і менеджери мусять бути спокійними, а артисти істеричками. Краща взагалі порада була от від людини, яка займалася футболом, Сергій Станіславович, не знаю, Василь Кардаш, Дмитрулін. Хто дав найкращу пораду? Ні, більш дав, звичайно, Кардаш, бо він декілька років тренував і він навчав багато чому. А це такі речі, які не можна пояснити. Я от ходив на ефір на ранковий, на футбол, ага. І пригадав зненацька, вони про Леоненка питали, про нашого Елвіса. Я пригадав, як Леон на тренуванні сказав мені таку річ, яку мені тренери в дитинстві не казали. Він казав, перед тим, як приймати м'яч на грудь, видихні. І на видохі ти приймаєш, і м'яч уходить вниз під ногу, він не відскакує.
Нас так не учили. Ну, але так працював, ну, ви у грі пробували? Так? Ну, пробував, так. І все, і... Да, все було як він. Сказав, так і... Да. Але він не педагог. От я якось читав інтерв'ю когось динамівського Дубля, чи Динамо 2, і кого Бількевич тренував. І... 19. Так от, і Косовський же йому допомагав, якщо правильно пам'ятаю. Коротше, і вони кажуть, ну Бількевич там взяв з двох ніг, пробив дев'ятки, каже, що не можна попасти в дев'ятку. Я відразу пригадав таку саму ситуацію з Леоненком, який сказав мені, що у тебе м'яч крутиться, коли він летить, м'яч має летіти прямо. Поставив три м'яча, три в ближню дев'ятку пробив, просто так бум-бум-бум. Що не можна так ударити, це не педагог. Він не показав як? Ні, він ще більше себе продав у якості зірки. Він до сих пір є футбольною зіркою, не граючи. Угу. Так само Бількевич, це був не педагог. Він, якщо він дітям пробив дев'ятки і сказав, що не можете пробити в дев'ятку, можливо, він хотів, щоб вони в такий спосіб там розізлилися, але це не педагогічно. Треба показати, як. І показувати спокійно, тоді, можливо, буде якийсь до речі, результат. Це є проблема для українського футболу, коли діткам не розповідають, а їх там так буває, розповідають, що там матом покрили. Так, що дитина без мату це ж не можна. Злякалася і вже не знає, чи можна так робити, чи не можна, а потім отак от виростають футболісти, які футболіст подкат, але власне, які не на кожного є своя, як там, електроніка, секретна кнопка. Ну, тобто на когось треба кричати, на когось не треба. У мене був тренер в дитинстві, який не кричав, і мату жодного ми від нього не чули. Він ще був барменом в дуже крутому закладі. Да, окрім того, що він тренував команди. Чеський сладець. Але були і інші тренери, які матом гнали. Не можу сказати, зараз же все зовсім інше. Зараз футбольні школи, які є... В Києві вже, в них така сама метода, яка і в Ісландії, в Бельгії, в них діти грають спочатку без воріт, потім один на один дуже багато часу приділяють, потім два на два, тобто головна мета навчити обходити, грати один в один. А в них немає навіть такого футболу і так далі, вони треба дійти там до тієї стіни, обігравши один одного, потім оборона один одного. Ну, тобто, покоління вінгерів росте. А покоління форвардів і захисників, так? Да? Ну ви ж знаєте, захисники – це погані форварди. Ну так, да, Женя Шхачеріді теж починав. Ну він опорником грав. Ну а він говорив, що перш спочатку пройшов взагалі. Ну Кварцянова всі б грали, так, всі б грали опорниками. Ми так впечатлились грою Хорватії, Ісландії, Туреччини трошки менше. У Хорватії менше, Туреччини. А, Туреччини, це про нашу менше, групу? Так, да, група наша. Що на світить на чемпіонаті світу? Що нам світить і взагалі чи вірите ви? Ну, кого ви бачите тренером? Ну, якщо з четвертого місця почнуть виходити, то в нас є шанси. Ну, але цей чемпіонат – це інша ситуація, бо він в Мордорі відбувається. І тому не факт, що... Що нам взагалі потрібно? Купа факторів. Не факт, що нам взагалі потрібно. Не факт, що там вирішать, що простіше буде пару раз свіснути не туди, і щоб не було ніяких предпосилок к ситуаціям. Третє, не факт, що збірна буде в такому стані, який дозволить конкурувати. І четвертий факт, не факт, що тренер, який очолить збірну, теж зможе конкурувати ідеями з суперником. Андрій Шевченко, він буде, ну, не знаю. Відсотки на 95. Але ж для нього це така сама репутація. І от він людина, яка виграла золотий м'яч, взагалі людина, яка є експертом на BBC. Після Королевського, я вам, знаєте, скажу таку річ. У нас є пісня «Та ти що?», яку ми співаємо дуже багато років. І там є стрічки Шева, крутіше за Тараса, кожен з нас за нього тягне мазу. Після того, як Шевченко пішов по списку Королевської, це майже ніхто не помітив, це фагот цей куплет співає, він поміняв текст, він співає Шева, крутіше за Тараса, кожен з нас тягнув за нього мазу. Коли він забивав, то показував піс. Він все в минулий час перевів. Ага.
Тобто про репутацію і не знаю, як тут. Окей, це в Україні так, але ж у Європі його все одно сприймають як зірка, футбольна зірка. Я говорю про те, ну, що... молоді тренери, вони зустрічаються в Європі, але вони перед тим працювали з якимось дублями. Ви розумієте, тренувалися на чомусь. А якщо Шевченко, вони хочуть йому якогось дідька представити дядька. Так, і він і причому говорить про те, що це буде хтось дуже, ну, по-перше, європейсь, тобто не українець. Рянче. Якщо заберуть його з Ростова чи де він там, то можливо і Рянче. Ну, але... Не знаю, Шевченко все може бути. Я буду радий помилитися, але поки ну, не виглядає ситуація з тим, що його тягнуть на тренера збірної. Не виглядає, по-перше, природньою. Це як Гройсман прем'єр-міністр відразу, коли сказали, що от буде ситуація, що Гройсман може стати прем'єр-міністром. Така сама реакція. Ну навіщо? А потім, о, бат, звикли, нічого. Ну, ще й Шевченко так само. Ну це буде блохін номер два. Це буде мотиватор в першу чергу. І... Я не думаю, ви розумієте, в чому полягає головне, ну, в збірній ти мусиш підбирати схему під тих гравців, що є. В клубі ти можеш будувати під ту схему, яку вважаєш оптимальною, можеш будувати гру. В збірній, відштовхуючись від того, що в нас є два вінгери і пів центрального захисника, які здатні грати в сучасний футбол. І те. А це ви половинку Ракицького чи Хачеріді? Ракицького. Вважаєте. Хачеріді – захисник з минулого. Сучасні топ-захисники, в них з пасом краще. А коли Хачеріді стає розігрувачем в «Динамо», коли м'яч опиняється в нього і він дивиться, куди його дати, можна йти ставити чайник. Це правда. Хачеріді прекрасний був би стоппер в київському «Динамо» часів Лобановського. Кузнєцов. О. Олег Кузнєцов, тренер. U20, якщо їх. Да. U20. Ракицький, не беручи до уваги ситуацію з гімном, з ментальністю і так далі, Ракицький, це просто проблема Шахтаря була, що Луческо опустив його на позиції центрального захисника. Ракицький був би прекрасним сучасним бокс-ту-бокс півзахисником. Вилшер такий. Гарною лівою ногою. Для лівого захисника він все ж таки зависокий і було зрозуміло, що він буде міцним. Хоча є тренер, який би він вже починав лівим захисником і за збірну тоді забивав. Але через те, що в Шахтаря були проблеми, Луческо опустив його нижче, і свій потенціал він не реалізовує. Але компліменти від Гвардіоли отримали. Були. Коли? Ну, ось коли. А, чекайте, коли це? Півтора президенти тому? Так. Ракицький прекрасно бачить поле. Які діагоналі він пластіра закидає. Якби його в хороші руки, ми б мали прекрасного захисника. А Хачеріді... В даній ситуації ти не кращий захисник чемпіонату України, але ми говоримо про чемпіонат України. От як його в ситуації з штрафним людина пересмикнула за долю секунди і все. Він там так здалося, що навіть не зреагував. Не те, що навіть пересмикнула, а він якось так нічого. Загубився. А це ситуація, яка вирішує клас гравця. І вони всі понизили свою вартість просто в два куша. Дивимося наступний чемпіонат з Андрієм Шевченком. Не хотілося. Не хотілося. Хотілося б, щоб їх все ж таки продали, бо інтереси збірної на першому місці. І приклад тієї ж Хорватії показує, що слабенький чемпіонат за умов гарної школи призводить до того, що ти дивишся футбол рідко, але яскраво. Запитують вас, до речі, чи будете ви працювати на першому під час Олімпіади? Ні. Та в першого не до мене. Перший тоді, коли в них права були, вони запросили під час чемпіонату світу, так, щоб практику якусь мати, і цікаво було. Були пропозиції від радіо, але під час Євро зробити якісь футбольні речі. Але вони всі були несерйозні.
Бо якщо готуватися, якщо працювати, то це час, а час – це бюджет і кадри. Вам, до речі, пропонували написати пісню збірні України на Єврогімні? Ну, от, власне, там не те, щоб спеціально поставили, але все ж таки... Да ні, наскільки можна. Віва Україна знову. Віва Україна, так ми її граємо завжди, вона стала більше, ніж футбольною піснею. Та там така ситуація, що це був проєкт телеканалу М1, новий 2006 рік, і вони захотіли, щоб всі зробили кавер-версії на новорічну тему. І ми сказали так, але ми зробимо на футбольну. І вони сказали, що вони вирішать питання з авторськими правами. І потім в Daily Telegraph виходить колонка, що українців немає своїх пісень, тому вони вкрали в групи Queen цей кавер. А як з'ясувалося, телеканал М1 навіть не спробував з'ясувати ситуацію з правами. Тобто нам сказали, що так, і ми собі грали спокійно. Потім з'ясувалося, що це пиратство, там щось вирішували і так далі. От, ну не можна знов писати про футбол, це буде штучно. Ну, у нас є півфутбольні пісні, як там, що є футбольна пісня «Віва Україна». Я не хочу виглядати людиною, яка робить отак. Тобто і не пропонували навіть? Ну, отак, щоб не робити отак, можливо, я можу плутатися, але, мабуть, не пропонували або не в цей раз. У нас є гімн чемпіонату України з пляжного футболу – ми. Гімн металіста – ми. Віва Україна – є. Та те що? Є. Що робити ще п'яту пісню про... Але ви оцінили взагалі оцей перформанс такий, що перед матчем Євро, коли там анонсер підходив до вболівальників і всі починали співати пісню, ну, з якою, власне, там приїхали на Євро. От у нас в Україні там це було «Їхали козаки». «Їхали козаки» – прекрасна пісня, тим більше Усік її так розігрів. Так, але насправді, ну, виглядало це так, ніби, ну, не всі на трибунах взагалі знали, що за пісня, і співати, незважаючи на те, що там було... Знаєте, І так було, ну, якось порівняно. Якби був простішим і зрозумілішим текст пісні «Весна ВВ», я б спродюсував би її туди. Бо є мелодія, яку можна співати, а є «Червона рута», яку співають вболівальники самі. Можливо, треба було відштовхуватися від вболівальників. Угу. Ви розумієте? Так. «Will Greeks on Fire» – найкраща пісня Євро? Ви ще запам'ятали з цього Євро, давайте так. Ну це ж кавер теж, це ж не оригінальна пісня. Так само кавер, так? Це прикол, який мемом став, тому... Ну, це буде мем, з яким ми будемо пригадувати цей Євро, якщо проживемо ще багато років, будемо казати, а коли вони оце от співали, і ще Ісландія була, і Уельс. Ага. А наші що? А наші обісралися тоді. Давайте вам побажаємо, щоб більше ми таких емоцій щодо нашої збірної не переживали. Давайте, за існуючі ситуації, давайте ми будемо жити, давайте ми виживемо, давайте ми збережемо державність, винайшовши державну ідею, в якій футбол теж буде мати місце, як він зараз об'єднав ісландців. Ви уявляєте собі, як вони в усьому світі ходять в цих футболках, програвши 5-2, вони сьогодні все одно ходять, і всі, хто розуміє, бачать їх і кажуть. А який був фантастичний перформанс, коли весь стадіон, і французи так само, і ісландці, з регбі, да, там взято. Ну, можливо, ідея. Але це було дуже круто. Це повага така до ісландців, що все ж таки вони дійшли. Це приклад того, як можна з маленьким ресурсом, задіюючи голову, сягати вершин. Тому давайте брати приклад з ісландців. Тим більше, що бюджети в нас будуть зараз ісландські. І умови ісландські. Давайте працювати з молоддю, давайте більше вкладати в поля, тому що полів не вистачає, давайте більше вкладати в тренерські голови. І тоді, через років 10, як приклад показує Бельгії, як Німеччини і як тепер Ісландії, можна досягти файних результатів. А те, що зараз, нас не влаштовує. Будемо чекати результатів. Коли там Павелко сказав? 2030? Окей. 2030 року. На цій радісній ноті. Пис. Так, дякую вам. Нема за що.